Каналу Ліхтарик пропонує казочку Про ельфа хвалька. В одній чарівній країні жив ельф на прізвисько Хвалько. В цій країні всі ельфи та ельфійки мали улюблені справи. Одні вирощували чаклунські рослини, інші складали та співали магічних пісень, опікувались чарівними тваринами, охороняли священну веселку та багато чого іншого. Тільки хвалько до жодної справи братися не хотів. Він тільки вихвалявся, що коли стане до роботи, то буде найвидатнішим майстром своєї справи. Однак йшов час, а єдиною справою хвалька так і залишались лише порожні балачки та обіцянки. Одного дня хвалька викликав до себе старий мудрий ельф і сказав: Прийшов тобі час, хвалько! Обрати справу свого життя. Іди до наших майстрів, придивись до їхньої роботи і вирішуй нарешті, кого з них ти будеш учитися. Ніхто в країні ельфів не наважувався ослухати старого ельфа. От і довелось Хвальку йти до майстрів. Спочатку він пішов у теплиці, де працювали майстри садоводи. Коли у теплиці з'явився хвалько. Всі ельфи здивовано подивились на нього. Привіт, хвалько, чим тобі допомогти? запитали Ельфійка жоржинка, яка була у них за головну. це я вам усім зараз допоможу, хвалькувато відповів ельф. Бо подумаю я стати чарівним садоводом. Це дуже добре, зраділа жоржинка. «Іди до мене, я навчу тебе доглядати хлібне дерево. Воно невибагливе, я також починала навчання саме з нього. Це не дуже цікаво, скривився хвалько. Може, покажеш, як опікуватись рослиною від усіх хвороб чи деревом три бажання до дня народження? І... Ну, що ти? Ці рослини в нас доглядають лише майстри екстра класу. Але у тебе теж буде дуже цікава робота, якщо впораєшся, то ввечері отримаєш хлібний врожай і поласуєш свіжою булочкою. Жоржинка показала хвальку невеличке деревце у горщику і почала пояснювати, як його поливати, удобрювати, як їх пісень співати, щоб воно швидко росло і давало смачні плоди. Від усіх цих пояснень хвалько зовсім занудьгував. Аж тут Жоржинку покликала на допомогу Ельфійка трояндочка. Тож учителька дала хвалькові книжку і невеличку баночку зі сріблястим порошком. Це порошок швидкого росту. Будь з ним обережним. підсипай суворо по інструкції, сказала жоржинка і пішла допомагати трояндочці. Хвалько почав читати книжку з інструкцією, але дуже швидко втомився. В нього не було звички вчитися. Він відклав книжку. І взяв баночку з чарівним порошком, який яскраво виблискував у проміннях сонця. Хвалько завзято взявся до роботи, наспівуючи, але зовсім не тих пісень, яким вчила його Жоржинка. Що тут вчить, і так все ясно зараз зроблю суперкласно. Що тут вчить, і так все ясно зараз зроблю суперкласно. При цьому він безупину поливав деревце, розпушував у горщику землю. І підсипав по дрібці чарівного порошку росту. Йому дуже хотілося продемонструвати усім, що це він, хвалько, найкращий садівник. І деревце відгукнулося на його старання воно почало швидко рости. Це дуже надихнуло хвалька. І він продовжив ще старанніше поливати землю і сипати порошок, аж поки він не закінчився. Тим часом дерево вимахало. Ледь не під саму стелю. І раптом з нього на хвалька посипалися теплі булочки, тістечка та пончики. Всі ельфи, які працювали у теплиці, подивилися на ельфа новачка. А гордий своїм успіхом хвалько на очах у публіхі запхнув до рота цілого пончика. Плод чарівного дерева виявився дуже смачним, але за мить хвалько відчув себе. Якось дивно. Він увесь затрясся і почав швидко рости. Коли його голова майже досягла стелі, тіло знову затремтіло і стало зменшуватись. За мить хвалько став на зріст, як п'ятирічна ельфеня. Однак, на відміну від милих малюків, вигляд він мав потворний. Голова залишилась великою, а ніжки, ручки і тулуб стали тоненькими. Наче у комахи. Хвалько із жахом подивився на свої кінцівки і заверещав. Рятуйте. Від цього зойку жоржинка наче отямилась. Вона створила заклинання зоряне сяйво і спрямувала його на хвалька. Сяюча зірка підлетіла до хвалька, огорнула його своїми промінцями, і він знову став самим собою. Що ти наробив, хвалько? Розгнівано сказала Жоржинка. Скільки чарівного порошку ти всипав? Рівно стільки, скільки ти мені дала, маленьку баночку, знизав плечима хвалько. Що, цілу баночку, то ти просто начитав інструкцію. Там чітко написано всього три дрібки Одну зранку, одну в полудень і третю ввечері, роздратовано продовжила Жоржинка. Ви тільки подивіться, що сталося із хлібним деревом від такої кількості порошку. Один з ельфів садоводів показав на горчик, у якому замість величезного дерева тепер стирчав маленький кривенький кактус. А я гадаю, що то не від кількості, а від якості. Напевно, ви дали мені якийсь бракований порошок росту? насупився хвалько, не бажаючи визнавати свою провину. Це тільки у твоїй голові бракує якоїсь клепки, розгнівано заверещала трояндочка. А хлібне дерево через тебе зруйноване назавжди. Тут навіть магія журжинки безсила. Бачиш, вона знищила всі отруєні плоди, але саме дерево вилікувати не зуміла. От я й бачу, що ви не уміхи якісь. Все життя займаєтесь рослинами, а таку дрібничку виправити не умієте! Не хочу я більше бути садівником. Сказав хвалько і вийшов з теплиці, грюкнувши дверима. От і добре, бо ти все одно тільки вихвалятися і умієш, обурено закричала йому на вздогін трояндочка. Після невдачі в садівництві хвалько вирішив піти на кольорову галявину до ельфів, які опікувались магічними тваринами. Свою назву галявина отримала через гігантські різнобарвні гриби. Які випромінювали тепло, тож тваринам було там дуже затишно. Коли хвалько з'явився на галявині, ніхто з ельфів не звернув на нього уваги. Кожен з них опікувався однією, двома або навіть трьома тваринками одночасно і тому не мав змоги відволікатись. Всім привіт! голосно привітався хвалько, щоб звернути на себе увагу. Привіт, привіт, хвалько, привіт. Почув він у відповідь. А ельф Мурко, який був у них за головного, підлетів до хвалька, прихопивши з собою свого підопічного. Це було маленьке напівкошеня напіврибка з невеликими крильцями. Приємно тебе бачити, вічливо поздоровкався Мурко. Познайомся, це кошеня всюди хід, її звати Тіа. Вона дуже розумна і страшенно допитлива. Все їй хочеться побачити, все пошкрябати, спробувати на смак. Тож не можу залишити її без нагляду, навіть на хвилинку. І тія, ніби підтверджуючи ці слова, підлетіла до хвалька і стала уважно його роздивлятись, а тоді обнюхала і легенько лизнула у ніс. Ой, лоскотно, засміявся хвалько. Облишце тія, суворо сказав Мурко. Не можна всіх і все облизувати. А якби це був знову отруйний зелений гриб, краще привітайся як слід. Тія подала хвалькові крильце, і той з радістю потиснув його. Ельф був у захваті від цього маленького милого кошеняти. – А можна я за ним подивлюся? запитав він у мурка. Е, бо саме подумаю я стати майстром зоочар. О, це просто чудова новина, зрадів Мурко. Ми обов'язково підшукаємо тобі підопічного, тільки не тут, бо на кольоровій галявині вирощують особливих тваринок, тож опікуються ними виключно майстри екстра класу. Але мені так подобається Тія, став конючити хвалько. Ну, добре, засміявся Мурко. Сьогодні будемо ходити за нею разом і подивимось на твої успіхи. Хоча Тіа була дуже рідкісною твариною, Однак поводила вона себе як звичайне грайливе кошеня, майже звичайне, бо вміла не лише бігати і стрибати, а ще літати і плавати. Її потрібно було оберігати від більшості місцевих тварин, які, за словами Мурка, могли сприйняти її грайливі напади за справжні, і у відповідь дряпнути або вкусити, а ще не можна було дозволяти їй наближатись до зеленого гігантського гриба. Бо одного разу вона його лизнула і потім сильно хворіла, вкрилася лускою і кашляла, видихаючи маленькі язички полум'я. Тож хвалько носився за кошеням всюди ходом без упину і старанно охороняв від будь-якої можливої небезпеки. Мурко весь час був поруч, однак не втручався. Він був дуже задоволений успіхами хвалька. Минуло години дві. І хвалько помітив, що Тіа стала рухатись повільніше, та іноді позіхати. Скоро в маленької буде тиха година, пояснив Мурко зміну її поведінки. І дійсно, Тіа перестала ганяти по галявині, сіла в тіні гігантського фіолетового гриба і стала вилизуватись. Сідай коло неї, сказав хвалькові Мурко. Якщо вона піде спати до тебе на коліна. Це означатиме, що вона тобі довіряє. Хвалько так і зробив. Він сів коло кошенята і завмер. Йому дуже кортіло завоювати довіру тіа. І його сподівання виправдались. Кошенятко муркнуло, підлетіло до хвалька і вмостилося в нього на колінах. За хвильку Тіа вже спала. Це перемога. пошепки привітав хвалька Мурко. Слухай. А ти їсти не хочеш? Страшенно. зізнався хвалько. Я за цілий день з'їв лише одного пончика. А я взагалі ще не снідав, пожалівся Мурко. То я злітаю швиденько до наших майстрів кулінарів і принесу нам щось перекусити. Ти тільки сам не засни, бо тія може прокинутись дуже несподівано. Ох, я не впевнений, що можу її залишити. Ну, що ти? Лети спокійно, хвалькувато відповів ельф новачок. Я з нею очей не спускатиму. Тоді добре, я швиденько, кивнув Мурко і полетів до лісу, де працювали майстри кулінари. Кошеня затишно сопіла у хвалька на колінах, і йому теж захотілося спати, бо він страшенно втомився від нещодавної биганини. Нічого не станеться, якщо я просто. На хвильку, прикрий очі!» – подумав хвалько. Прокинувся він від крику Дракон. Хвалько одразу закрив руками свої коліна, думаючи захистити тя, але побачив, що кошеняти на корінах немає. Піднявши голову, він вперся поглядом у здоровенського дракона. Всі маленькі тваринки перелякано заховалися за своїх ельфів, але Тія. Ніде не було видно. Тія, ти де? загорлав хвалько. Мяу, відповів йому дракон. І з його пащі вилетіло полум'я. На щастя, ніхто не постраждав. Тія, невже це ти? Як це можливо? заверещав хвалько. І тут побачив поряд з драконом надкушений зелений гриб. Тія, ти що, їла зелений гриб? Та що ти наробила? Ні, це що ти наробив? З цими словами до хвалька підлетів мурко. Як це ти нагледа за нею? Ось тримай свій обід і скоріше лети звідси, тут зараз буде небезпечно. Але я хочу допомогти. А що буде з Тія? жалібно заскилив хвалько. Досить з нас твоєї допомоги. Ти безвідповідальний. А це означає, що ти ніколи не станеш майстром зоочар, суворо сказав Мурко, та трохи м'якше додав. Астія, а все буде гаразд. Видужає. Я вже знаю, як лікувати цю драконову хворобу. Ну все, ведь звідси, йди, поки вона тебе не підсмажила. Хвалько понуро полетів з кольорової галявини. Коли він озирнувся, то побачив, як ельфи всі разом потужним заклинанням будували навколо дракона захисну сітку. Хвалько ніколи подовго не журився, тож і тепер не сильно переймався через свою невдачу. Він відкрив пакунок, що передав йому Мурко, і з'їв смачнющий пиріг з яблуками. Далі хвалько вирішив піти до ельфів, які створювали магічні пісні. Велика зала, де працювали ельфи, була схожа на бібліотеку. Коли хвалько туди зайшов, ельфи саме співали. Побачивши гостя, вони зупинили репетицію і привіталися з ним. Яка несподіванка, звернулась до хвалька ельфійка зірочка. Ти до нас за кучерями чи по стрижку?» Дивина, Що співати пісень, а потрапив у перукарню, перепитав її хвалько. Ні усміхнулась Зірочка. Просто ми зараз пишемо магічні пісні для перукарів. А хочеш спробувати, тобі б не завадило причепоритися, захихотіла нотка. Але зауваж, поки пісня не відпрацьована, результат може стати досить несподіваним. Та мені будь-яка зачіска пасує, самовпевнено відповів хвалько. Тож я із задоволенням послухаю вашу пісню і спробую нову зачіску. І ельфи заграли та заспівали. Сенті фенті, майна, голова охайна, волосинки волоски ми зачешем урядки. Тут хвалько помітив, що волосся на його голові почало ворушитися, він наче відчував дотик невидимого гребінця. Коли ельфи доспівали магічну пісню, зірочка сказала: Ну що, подивимось на результат? Вона подала усім невеличкі люстерка. Хвалько вже помітив, що зачіски у всіх ельфів-співаків стали дуже гладенькими. Він подивився на себе у люстерку і задоволено звикнув: Прикольно! Мене наче дракон язиком облизнув. Всі засміялися, а хвалько продовжив. Не дарма я вирішив стати саме майстром чарівного співу. Яка чудова новина! А ти хотів би навчати складати вірші? Чи грати на музичних інструментах? запитала зірочка. Хвалько ще не встиг нічого відповісти, а нотка вже заторохтіла. Давай я навчу тебе грати на сопілці. Це дуже весело, і потрібно вчитися всього два роки, а ось на скрипці аж чотири роки. Хвалько і уявити не міг, що йому доведеться два або навіть чотири роки вчитися дмухати у дудку або пілікати на скрипці. А як довго навчатись писати вірші? обережно запитав він у зірочки. Тут не можна сказати однозначно, знизали плечима Ельфійка. Якщо є талант, то почнеш майже одразу, а якщо немає, то і за п'ять років не навчишся. Я буду складати вірші, одразу вирішив хвалько. Він був певен, що в нього все вийде. Дуже добре. Кивнула зірочка. То йди до нас із ямбом ми розповімо тобі про рифму, ритм і правила чарівного рядка. Зірочка та ельф з дивним іменем Ямб почали пояснювати хвалькові, як писати магічні вірші. А ти зауважив, що у пісні про зачіски були незнайомі тобі слова Сенті Фенті Майна. Так от це магічні слова. Ми знаходимо їх у цьому словнику. І зірочка відкрила книжку. Бачиш, вони означають дуже охайна зачіска. Коли пісня готова, ми записуємо її магічною золотою ручкою. Хвалько слухав пояснення, і, хоча йому було досить цікаво, весь час відволікався. Голос ямба почувся, наче десь здалеку. Мені здається, що на перший раз досить. Ну, добре, погодилась Зірочка. Хвалько сідай за стіл. Ось тобі олівець і папір, і спробуй написати пісню для створення охайної зачіски. І не соромся, пиши, як зможеш. З першого разу ні в кого не виходило. Ні в кого не виходило, а в мене вийде, хвалькувато подумав ельф новачок. Спочатку він відкрив словник магічних слів. Потрібно знайти слова стрихти і гладко, а слово гладко посилити буде якнайгладше. Ось і вся премудрість. Бурмотів собі підніс хвалько. Він виписав магічний переклад, і в нього вийшло. ту, -ту шарам барам. Хвальку дуже сподобався такий початок, і він швидко заримував чотири рядки. «Ту, ту шарам барам, зачіски створю я вам. Голова охайна це вся гладенька, мов яйце. Чого сидиш? почув хвалько голос нотки. Ти хіба не чув, що всі пішли обідати? А я не голодний, я нещодавно поснідав. Відповів хвалько. Шкода, що всі пішли. Я хотів заспівати вам свою пісню. Ти вже написав? О, який молодець, захоплено вигукнула нотка. Але ж без музики це поки що вірш, а не пісня. То напиши музику, запропонував хвалько. Та я ще ніколи сама не писала, тільки допомагала, завагалася нотка. От здивуємо усіх, підбадьорів її хвалько. Вони писали, переписували, а ми раз і створили шедевр. Шедевр, Ну, ти скажеш, засміялася нотка. Ну, добре, я спробую. Вона взяла чернетку з віршем хвалька і почала підбирати мелодію, граючи на сопілці. А хвалько взяв магічного словника і відніс його до робочого столику зірочки. Там він побачив чудову золоту ручку. О, саме такою ручкою має бути записаний мій шедевр. Зрадів хвалько і взявся до роботи. Нотка тим часом підібрала приємну мелодію. Хвалькові вона сподобалась. Тут з обідньої перерви повернулись інші ельфи. Ви тільки послухайте, яку пісню написав хвалько. Одразу звернулася до них нотка. Вже? здивовано перепитали ельфи. Ну, добре, послухаймо. Нотка заграла на сопілці, а хвалько взяв до рук папірця із золотими літерами і заспівав. Турі тушарам барам, зачіски створю я вам, голова охай на це, вся гладенька, мов яйце. Хвалько співав і відчував, що з його зачіскою відбувається щось не те, його ніби шкрябають по голові. Що сталося? Який жах? Як таке можливо? загомоніли ельфи. Вони з жахом роздивлялися один одного, а зірочка вихопила люстерко і зойкнула Уркові панчохи!» Ой, вибачте, але ж справді де моє волосся? Здається, я трошки перестарався, визнав хвалько, провівши рукою по своїй лисій голові. Але ж це була репетиція, розгублено почала нотка, але за мить все зрозуміла і накинулася на хвалька. Ти що? переписав свій вір золотою ручкою, а ще мене втягнув до цього неподобства. Так, це справжнє неподобство. Підтримала її зірочка, і ми більше не станемо тебе вчити, хвалько. Однак непоправимого не сталося. Я зараз поверну нам пристойний вигляд. Ельфійка промовила зоря не сяйва, однак нічого не відбулося. Це було зовсім неочікувано. Всі застигли, дивлячись на зірочку. Аж тут залунала голосна сирена. Знову орки пошкодили нашу веселку, сказав Ямп. Ось чому твоє заклинання не спрацювало. «От тупаки! лиході, заверещала нотка. всі на веселкову галявину, подивимось, що там сталося. Добре, ходімо. Тільки я спочатку вдягну капелюшок з широкими полями, зітхнувши, погодилась зірочка. На веселковій галявині зібралося чимало ельфів. На тлі прекрасної веселки. Було добре видно чорну стрілу. Нотка побігла до знайомих, щоб розпитати їх про подробиці нападу. А до ельфів співаків підійшли жоржинка та Мурко. Ельфійка обережно запитала Зірочко, а що у вас трапилось? Що з вашими зачісками? Та, упізнавши серед ельфів, хвалька, додала А, з вами хвалько. Тоді все зрозуміло можете не пояснювати. «Всі?» Окрім хвалька, засміялися. Тут повернулась нотка. Сьогодні орки знову обстріляли нашу веселку. Охоронці відбили чотири стріли, але п'ята все ж влучила. Старий мудрий ельф вже викликав майстра високої магії. Нам пощастило, довго чекати не доведеться, він буде за годину. Випалила вона на одному подиху. Потрібно чекати цілу годину, обурився хвалько. Та це ж зовсім недовго. Нотка з осудом подивилася на хвалька. Ти хіба не знаєш, що майстер високої магії дуже рідкісна професія? Треба три роки вчитися в університеті. Навчання дуже складне, мало хто витримує. Наша зірочка, розумниця, протрималась аж цілий рік. Здається, і ти, Морко там навчався, ой, а мені тільки що розповіли, що у вас з'явився дракон, це правда? Так навчався півроку, відповів Муко. І так, в нас є дракон, і це знов таки хвалькова робота. Він не догледів мою тія. Вона спробувала отруйного гриба і перетворилася на дракона, і зараз сидить у клітці. Ельфи продовжили бесіду, яка більше нагадувала переказ подвигів хвалька. А сам герой увесь час стояв мовчки. Коли, нарешті, на галявину прилетів майстер високої магії, більшість ельфів вже пішли. Майстер одразу дістав чарівну паличку. Вимовив заклинання, і за мить чорна стріла була вже у нього в руках. Ельфи зааплодували йому. Вітаю, шановне панство, вклонився майстер. Вітаємо, Вітаємо! вельми шановний Вітаємо! майстра Високої Магії. хором відповіли йому ельфи. А скажіть, будь ласка, наша веселка вже відновилась? Ми можемо чаклувати? запитала Жоржинка. У відповідь майстер перетворив чорну стрілу на білу жоржину і подарував її садівниці. Зірочка, не гаючи часу, створила зоряне сяйво, і нарешті всі співаки та хвалько повернули свій звичайний вигляд. Був радий стати у наході, як завжди, сказав майстер. До зустрічі. Зачекайте, підбіг до нього хвалько. Можна я полечу з вами? Я зрозумів. Стати майстром високої магії це мета мого життя. І ще Хвалько обернувся до своїх. Мені шкода, справді, дуже шкода, що я всіх підвів. Та ось, побачите, я вивчуся, як би складно не було. Ого, сильно сказано, схвалив його майстер. Що ж, тоді летімо. І вони полетіли, а на веселковій галявині запала мертва тиша. Її порушила скрипочка. А як гадаєте, скільки він протримається, день чи два? Та де там? пхикнула нотка. Повернеться за годину, ось побачите. А повернувся хвалько і не за годину, і не за день, і навіть не за тиждень. Він закінчив навчання в університеті і повернувся справжнім майстром високої магії. А як це йому вдалося? Це вже зовсім інша історія. А все це сталося багато років тому. І зараз вже мало хто пам'ятає, що їх шановного майстра високої магії колись звали Хвалько. Дякуємо за перегляд. Якщо ви хочете дізнатися, як Хвалько вдалося стати майстром високої магії, то ставте лайки та підписуйтесь на канал Ліхтарик. Автор обіцяє, якщо це відео набере хоча б 100 лайків, то продовження буде. Як би складно це не було, як сказав Хвалько.